Допит у справі свідків у вбивстві Михайла Глеби продовжили в Мукачівському міськрайонному суді. Першим допитали чоловіка, який в ніч вбивства чув крики вбитого та телефонував до поліції. Я самостійно піднімався до себе на поверх і приблизно на відрізку на площадці між другим і третім поверхом. Вірніше, я вже почув, що на зустрічі хтось йде. Але ми там порівнялися, зі мною привіталися. Якась невідома мені особа. Я привітався у відповідь, і ми там розійшлися. Піднявшись до себе квартиру, я зачинив двері, але в мене ця особа викликала підозру, так як всі, хто в нас у під'їзді, спускаються і виходять, закривають за собою двері. Цього я не почув, і в мене це викликало підозру. Я став під дверима себе слухати. Тоді десь через 2-3 хвилини я почув, паркується машина. Коли хтось зайшов у під'їзд, буквально через кілька секунд я почув, на людину напали. На людину напали із дуже страшним гуркотом. Таке враження, що ніби хтось чи з перил стрибав, чи його завалили на перила. Але це був дуже страшний гуркіт. Далі колегія суддів заслухала покази матері обвинуваченого. Я отримала дзвінок від працівника міліції. Тетя Віка, вчора Едгар з Вікою були в кафе, там був хлопець, був скандал, була драка, і потім при свідках Едгар якоби зарізав чоловіка. Є свідок. Ну, звичайно, в мене був шок. На попередніх засіданнях друзі вбитого розповідали про ситуацію з ножем у бані. Всі знали, що Віка була дівчина Едгара перед тим, і хтось його спитав, якщо я не помиляюся, то був його бар. Він зараз буде, він каже, він щось каже, для чого тобі ніж, ти каже, хочеш там щось нішове зробити, чи ще щось. Ну, Едгар засміявся, сказав, типа, щось ні, він там, ну, щось собі проговорив, забрав ніж і пішов. І вже, як то кажуть, в курілці була така розмова, що, ну, він говорив, що хтось його питав, на що тобі ніж, він казав, що типу, ну, якоби різати мадерську свиню. І саме цей ніж сьогодні до зали суду принесла мати обвинуваченого. Прокуратура дуже ретельно робила обшук. Ось ніж, про який ви заявляєте. Ось він ніж на кнопочці, який ретельно описував Шкріба Михайло. Можете його показати, не лише однобоко висвітлювати інформацію. В ту ніч, за свідченням обвинуваченого, він був зі своїм батьком та другим таксистом. Тож сьогодні версію подій тієї ночі розповів батько обвинуваченого. Сам таксист до зали суду не з'явився. Я, скажімо так, віддихав її. Ночі я лишив кафе «Кільфі». Куди годині? Куди в 11. Тобто, навіть до 11, то можу показати. Посидівши там пів години, 40 хвилин. Час такий нічний. За мною приїхав друг, каже, поїхав. Ну, я кажу, куди? Папа, поїхав, каже. Звідти ми поїхали, бо позорено, забрали Едгара, приїхали додому. Адвокат обвинуваченого наголосив на тому, хто перебував у таксі, коли батько з сином їхали додому, і уточнив, де хто з них сидів. Адже за попередніми судовими розглядами на одному з килимків з машини знайшли сліди крові. Де ви сиділи в автомобілі, де Едгар сидів? Я сидів з карту, так як сів з карту. Машина знаходилася в торгу центру, значить я сюди з боку біля шофера. Теж, наразі, пам'ятаєте, де сідав? Владимир. З правої сторони заді вас, так? Владимир, вважається, з правої сторони. Сам обвинувачений в залі суду поводив себе вкрай агресивно. Так, обвинувачений. Скільки разів були працівники поліції? Як він нападає? Як він давить? Ви вмієте рахувати? Наступне засідання відбудеться вже у вересні.